Ласкаво просимо до імерсивної карти Всесвіту. Це найбільш детальна модель Всесвіту за всю історію досліджень. Вона заснована на вимірюваннях світла у видимому та невидимому діапазонах, які були проведені телескопами із Землі та космосу. За цими даними ми склали для вас маршрут. Тому влаштовуйтеся зручніше. Ми поринаємо у подорож віртуальним Всесвітом. Почнімо з прекрасної блакитної планети, яку ми називаємо домівкою. Це нічне небо над Женевою. Міжнародна космічна станція рухається небосхилом, перетинаючи Чумацький шлях. Віднесімось у космос до Міжнародної космічної станції. Вона знаходиться на орбіті висотою 400 кілометрів над поверхнею Землі. Астронавти витрачають декілька годин, щоб дістатися з Землі до МКС. Але за швидкості світла близько 300 тисяч кілометрів на секунду, тобто за максимально можливої швидкості, подорож триватиме лише тисячну частку секунди. Подивімось, що іще є на орбіті навколо нашої планети. Кожна точка означає штучний супутник. Найпершим був спутник, запущений на орбіту 1957 року. Відтоді на орбіту навколо Землі було відправлено тисячі штучних супутників. Наразі близько 3000 з них є активними. Більшість супутників знаходиться на орбітах, що сягають висоти до 35 тисяч кілометрів. Світло, що залишило супутник, потрібна лише 0,1 частка секунди, щоб дістатися Землі. Найдавніший наш супутник, звичайно, природний. Це Місяць. 69-го року людство висадилось на Місяці, і до сьогодні він є найвіддаленішим об'єктом, на якому побувала людина. А відстань у 380 тисяч кілометрів від Землі співставна з майже 10 витками навколо нашої планети. Світло долає цю відстань лише за 1 секунду, тоді як астронавтам знадобилося 4 дні, щоб досягти Місяця. Відстань між Землею і Сонцем складає 151 мільйон кілометрів. 8 хвилин і 20 секунд – саме стільки часу потребує сонячне світло, щоб подолати цю відстань. Тепер рушаємо до Марсу, четвертої і найвіддаленішої кам'янистої планети. Перед вами Фобос – один із супутників Марса. Другий супутник називається Деймос, і обидва мають приблизно 20 кілометрів у поперечнику. Марс за 250 мільйонів кілометрів від Сонця. Світло від нього досягає Марса за 14 хвилин. Марс, ймовірно, найбільш вивчена планета після нашої Землі. Після 4 кам'янистих планет на нас чекають 4 газові гіганти Сонячної системи – Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Єдиний апарат, який відвідав усі 4 планети, це Voyager 2, запущений у 1977 році. Давайте складемо йому компанію на момент прольотів біля гігантів. У липні 79-го року Voyager 2 зблизився з Юпітером. У серпні 81-го року Voyager 2 пролетів біля Сатурна і зробив докладні знімки його кілець. Звідси до Сонця 1,5 мільярда кілометрів, двічі більше, ніж від Юпітера, і в 10 разів більше, ніж від Землі. Світло від Сонця виповнюється 1 година і 23 хвилини у момент, коли воно досягає Сатурна. У січні 86-го Voyager 2 зустрівся з Ураном. Він за 3 мільярди кілометрів від Сонця. Світла він чекає 2 години та 46 хвилин.
У серпні 1989-го Voyager 2 зустрів восьму та найдальшу планету Сонячної системи – Нептун. Відстань у 4,5 мільярди кілометрів від Сонця – це у 30 разів більше, ніж від Землі. Світло майже 4 години і 8 хвилин у момент, коли воно досягає цієї планети. Та повернемось до сьогодення. Voyager 2 все ще в космосі, як і запущений в 77-му Voyager 1. На околицях Сонячної системи знаходяться також три інші місії. Піонер 10, запущений в 72-му, Піонер 11 у 73-му та Нові Горизонти, запущені у 2006 році. Сонячна система не закінчується на планетах і включає область невеликих заледенілих об'єктів під назвою Пояс Койпера. Там є й більші об'єкти. Плутон і Еріда. Обидва карликові планети, чиї орбіти тут також показано. Найвіддаленіша карликова планета, яка нам відома, це Far-Far-Out. Відкрита у 2019-му, вона у 140 разів далі від Сонця, ніж Земля. Світло вже приблизно 20 годин, коли воно досягає Far-Far-Out. Де б ми не були в Сонячній системі, зоряний малюнок Чумацького шляху на небі нагадує той, що видно нам із Землі. Але якщо покинути Сонячну систему, то з наближенням до сусідньої зірки Проксима Центавра зрушується і наш кут огляду, і зірки. Світло від Проксими Центавра, яке ми бачимо на Землі, 4 роки. Тобто, якби ми могли подорожувати зі швидкістю світла, досягти Проксиму Центавра можна було б за 4 роки. Тому до Проксими Центавра 4 світлові роки. Порівняємо це зі швидкістю Voyager 1, яка становить 75 тисяч кілометрів на годину. Voyager 1 знадобиться щонайменше 60 тисяч років, щоб долетіти до Проксими Центавра. З подоланням відстані у 50 світлових років контури сузір'їв продовжують змінюватися. Зараз ми біля зірки 51 Пегаса, або 51 П, яка має при собі планету 51 Пегаса Бі. Цю планету називають екзопланетою через те, що вона знаходиться поза Сонячною системою. Відкрита у 1995 році, вона дала старт абсолютно новому напрямку досліджень в астрономії. Під час трансляції Олімпійських ігор 1936 року радіосигнал був достатньо потужним, щоб досягти відкритого космосу. Відтоді таких сигналів мовлення лише побільшало. Протягом останніх 80-90 років ми продовжуємо відправляти сигнали у космос. Вони розповсюджуються зі швидкістю світла, а отже вже досягли відстані у 80-90 світлових років. Це розмір сфери на зображенні. Жодна людина не перебувала на такій відстані від Землі, та штучні сигнали змогли дістатися цих меж. Проте залишимо сузір'я і віддалімося, щоб побачити всі зірки, з яких складається наша галактика Чумацький шлях. Молочний шлях – це спіральна галактика. Наше Сонце – тільки одна з 200 мільярдів зірок у ньому. Чумацький шлях простягається на 100 тисяч світлових років. Відтоді, як було відкрито першу екзопланету 51 Пегаса Б, вчені виявили майже 5 тисяч інших екзопланет. Кожна точка тут являє собою відкриту екзопланету. Донедавна більшість цих екзопланет знаходили біля сусідніх зірок.
Астрономи продовжують створювати більш потужні інструменти для сканування віддаленіших частин галактики у пошуках екзопланет. Згідно спостережень, майже кожна зірка нашої галактики має декілька планет. Чумацький шлях, окрім 200 мільярдів зірок, містить також газ і пил. Молоді та яскраві, утворені менш ніж 5 мільйонів років тому зірки, нагрівають газ, що оточує їх. Ці газові хмари ми бачимо як червоні ділянки, розпорошені галактикою. Чумацький шлях має характерну стиснену форму та містить великі спіральні структури. Зорі Чумацького шляху видаються нам нерухомими, але за допомогою спостережень та складних математичних моделювань зараз вченим відомо, що спіральні галактики сформувались та розвинулись мільярди років тому. Прискоривши час, ми можемо змоделювати рух Чумацького шляху. Зверніть увагу на те, як безперервно формуються та руйнуються спіральні рукави. Це пов'язано із сукупною роботою сил гравітації та обертання. Зорі безперервно народжуються у червоних ділянках. Цей колір свідчить про наявність розжареного газу. У 70-х уважний аналіз того, як обертаються спіральні галактики, відкрив одну з найважливіших головоломок сучасної науки. Зірки та газ на краю галактики обертаються швидше, ніж очікувалося. Або це відбувається через загадкову невидиму форму матерії, гіпотетичну темну матерію, або ж нашим знанням про закони гравітації чогось досі не вистачає. Залишимо позаду нашу галактику. Чумацький шлях не самотній у Всесвіті. Він оточений десятками менших галактик-супутниць, які показані у вигляді туманних згустків світла, еліптичної чи неправильної форми. Більшість цих галактик дуже тьмяні, до мільйона разів тьмяніші від самого Чумацького шляху. Але деякі майже настільки ж яскраві. Наприклад, Магеланові хмари, які видно у південній півкулі Землі, навіть неозброєним оком. Через 2,5 мільйони світлових років ми дістаємось до галактики Андромеда, також відомої як М31, найближчої до Чумацького шляху спіральної галактики. Трохи далі на нас чекає галактика трикутника М33. Разом з Чумацьким шляхом ці три галактики та їх сімейства карликів утворюють так звану місцеву групу. Групу з більш ніж 140 галактик, загальна структура яких сягає 20 мільйонів світлових років. Якою є доля нашої галактики? Приблизно через 6 мільярдів років дві найбільші галактики місцевої групи, Чумацький шлях та Андромеда, зіштовхнуться через взаємне тяжіння. Детальне відео про це зіткнення є на нашому каналі. Шукайте посилання за підказкою. Це зіткнення призведе до утворення єдиної гігантської еліптичної галактики, яка показана у цій моделі. Звісно, що зіткнення не сильно вплине на майбутнє людство, адже до того часу Сонце вже мільярд років як не буде існувати. Злиття галактики більших структур поширено у нашому Всесвіті. Давайте перейдемо на космологічні масштаби – сотні мільйонів світлових років. Це відповідає діаметру тисяч чумацьких шляхів. В такому масштабі помітні великі структури Всесвіту. Чисельне моделювання на кшталт цього показує злиття матерії у складні структури протягом мільярдів років.
Воно показує, що галактики розподілені у просторі нерівномірно, а формують гігантські ниткоподібні структури, які називають космічним павутинням. На перетині цих ниток галактики збираються у величезні скупчення, які видно тут як яскраві круглі плями. З часом скупчення набувають все більшої маси з ниток космічного павутиння. Порожнечі і нитки стають дедалі більш вираженими. Скупчення галактик можуть містити в собі сотні галактик, простягаючись приблизно на мільйони світлових років. Вони містять велику кількість газу, температура якого сягає десятків мільйонів градусів. Вчені вивчають еволюцію скупчень та космічного павутиння, щоб визначити складові енергії та матерії Всесвіту, а також визначити закон гравітації на таких великих масштабах. Тоді як космічне павутиння видно по світлу, що випромінюється галактиками, математичне моделювання показує, що в цих великомасштабних структурах переважає темна матерія. Її там до 80%. Ниткоподібна структура, яка утворюється в чисельному моделюванні, повністю узгоджується зі спостереженнями. За рамками цього моделювання на нас чекає найповніша база даних галактик, складена слоанівським цифровим оглядом неба, зібрана за більш ніж 20 років спостережень. Вона складається з найбільшої, найповнішої з 3D-карт галактик Всесвіту, що спостерігаються, і показує справжній вигляд великомасштабних структур Всесвіту. Дані містять артефакти, оскільки зібрані телескопами із Землі. Чумацький шлях затуляє світло від далеких галактик, не даючи йому досягти земних телескопів, що призводить до прогалин у даних, які видно тут як чорні конусні порожнечі. Кожен яскравий об'єкт відповідає окремій галактиці. Кожна галактика містить сотні мільярдів зірок і, ймовірно, сотні мільярдів екзопланет, на яких теоретично може бути життя. Всесвіт, яким ми його знаємо, виник приблизно 14 мільярдів років тому у результаті енергетичного вибуху, відомого як Великий вибух. Із розширенням Всесвіт почав охолоджуватись. Почали формуватися перші частинки, поки нарешті електрони і протони не з'єдналися, створивши водень – найпоширеніший елемент у Всесвіті. Коли це сталося, всього через 400 тисяч років після Великого вибуху світло вперше змогло вільно подорожувати у космосі. Всесвіт продовжував розширюватися ще мільярди років. І перше світло розтягнулося у довгі хвилі, які сьогодні реєструються як мікрохвилі. Це стародавнє світло із зародження Всесвіту продовжує доходити до нас навіть зараз, і воно скрізь. Його називають космічним мікрохвильовим фоновим випромінюванням. Малюнок на тлі – це вимірювання того реліктового випромінювання, що спостерігається із Землі. Ця реліктова сфера відповідає розмірам спостережного Всесвіту та вимірюється сотнею мільярдів світлових років. Це найперше зображення раннього Всесвіту, воно показує флуктуації та розподіл матерії. Погляньмо на симульований шматочок Всесвіту. У ранні часи Всесвіт був майже однорідним, і в ньому були лише невеликі коливання температури та щільності. Згодом ці початкові коливання посилилися під впливом сили тяжіння та сформували космічні нитки. На перетині цих ниток накопичувалося достатньо матерії, щоб формувалися перші зірки. Групи цих зірок ставали галактиками, і щільні групи галактик утворювали цілі скупчення. Моделювання на кшталт цього дозволяє зрозуміти походження таких великомасштабних структур. Sure.
Повернімося крізь дані та різні масштаби назад, додому. Таке сучасне уявлення динамічного Всесвіту почалося 100 років тому з теорії відносності, теорії гравітації Альберта Ейнштейна, який ґрунтувався на роботах таких титанів, як Коперник, Кеплер, Галілео, Ньютон та інших. У міру того, як вчені збирають все більше даних і розвивають теорії, розвиватиметься і наше розуміння Всесвіту. Ми вдома. Земля. Саме із Землі ми досліджуємо глибини Всесвіту. Саме з Землі ми дивимося на небесне світло, що приходить із минулого і розповідає нам історію Всесвіту, археологію світла. З погляду цієї космічної подорожі наша планета крихітна та її існування минуще. Тут є вода, є життя. Нас не було б без цієї блакитної планети. Яка дорогоцінна можливість жити на Землі. Яка ж чудова можливість бачити це відео, ставити під ним вподобайку, підписуватися на канал, якщо ви ще цього не зробили, та залишати схвальні коментарі, адже це завжди приємно. Я дякую за переклад цього відео користувачам нашого сервісу колективних перекладів «Паляниця» Володимиру Шатківському, Андрію Коломакіну, Майклу С., та Джорджу Ошпаріну. Дякую за увагу.